Близько 10 ранку російські військові атакували Білозерку. Поранені четверо жінок. Під обстрілом були і Велетенська. Там на власному подвір'ї загинула жінка. Поранені у Білозерській громаді були також минулої доби, розказав керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконіков. Внаслідок обстрілів Білозерської громади постраждало четверо людей. Двоє звернулись з попереднього, позавчорашнього обстрілу, жінка і чоловік. Ще один чоловік в Томиній Балці постраждав, точніше жінка постраждала в Томиній Балці внаслідок обстрілу. І ще одна жінка в Білозерці вчора попала під обстріл. З артилерії та безпілотними літальними апаратами російська армія минулої доби атакувала Херсонську територіальну громаду. Під вогнем були Херсон, Антонівка та Садове. Пошкоджені два приватних будинки, газопровід та офісна будівля. Продовжує армія Російської Федерації атакувати і Береславський район. Під обстрілом були Береславська, Нововоронцовська, Новоолександрівська та Милівська територіальні громади, розповів начальник Береславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Минулої доби ворог із артилерії та танків наніс удари по населеним пунктам міста Береслава, Михайлівці, Миловому, Качкарівці та Золотій Балці. Влучання мало місце на територію приватного підприємства в Золотій Балці. Крім цього, ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакував місто Береслав, Нововоронцовку та Михайлівку. В результаті ворожих обстрілів пошкоджень зазнало складське приміщення. Під час обстрілів також біля населеного пункту Милове сталося загорання території Національного парку Кам'янська Січ. За минулу добу під обстрілами були 16 населених пунктів правобережжя Херсонщини, розповів Олександр Толоконіков, Ольга Ляшенка, Суспільне новини, Херсон.